Історія про маленького хлопчика, який втер носа всім рибакам. Жив собі в одному затишному українському селі маленький хлопчик Петрик. Життя його текло мирно серед шепоту колосків і співу цвіркунів. Але самому ж йому й хвилини спокійно не було. Він мріяв про великі пригоди. Особливо ж хлопчика хвилювала легенда про стародавнього великого карася, що мешкав у глибинах місцевого ставка. Говорили, ніби карась важив майже 2 кілограми і міг витягнути з води цілий віз відважних рибалок. Мається на увазі, що він уже дуже багато вудочок потягнув у ставок, що назбирав бися на цілий віз. А Петрик вечорами ходив до ставка і прокладав собі вже уявні всі межі на воді, де він буде колись ловити, і він сказав: «Одного дня я неодмінно спіймаю цю рибину власними руками». У хаті, де жили Петрик з бабусею і дідусем, пахло домашнім затишком, на столі вже чекали запашний борщ, а поруч у мисці лежали макарони з котлетою. Його улюблена страва. Дідусь розповідав онукові байки про відважних рибалок і загадкові рибини, а бабуся тихо посміхалася, готуючи обід. Щодня Петрик допомагав бабусі нести у садок яблука й огірки, доїти корову і доглядати курчат. Втім, цього дня всі, здавалося, чекали на щось незвичайне. Хлопець уже був упевнений, що сьогодні він точно не залишиться без пригод. «Бабусю, а можна мені макарони пізніше з'їсти?» – запитав Петрик, присівши на стіл. «Я трохи не голодний, хочу спробувати порибалити до обіду». «Що ти тямиш?» – здивувалася бабуся. «Поки ти тут макарони крутиш, уже 2 карася виловлять там інші рибалки». «Та я макарони собі візьму з собою», – сказав хлопчик, ковтаючи останній шматочок котлети. З котлетою, із сиром і навіть із борщем. І він пішов. «Бабусю, ти бачиш, я набрав з собою багато, я голодним не буду». Бабуся хитнула головою і тихо засміялася. «Ех ти, малий, я навіть не уявляю, як ти з 2 тарілками одночасно будеш туди йти, але нічого. Як повернешся з рибалки з голодним настроєм, то тоді побачимо». «Дідусю», – підсвітив Петрик, – «я ж і вудку прихопив. Карась точно не втече від моєї наживки». Дідусь погладив бороду і усміхнувся. «Правду кажеш, малий, без наживки рибу не спіймати, але йди вже, риболовець великий, це твоя справа. Тільки шлунок порожнім не тримай свій, а то на ставку будеш триматись за живіт, не до клювання тобі буде». Петрик не став сперечатися і мовчки вийшов з хати, кричавши услід: «Не хвилюйтеся, все буде гаразд, я ж рибу ловити йду. Зараз як принесу нажаримо, всі будемо не голодні». На подвір'ї було тихо й тепло, сонячні промені обсипали поля, колосся наливалися золотом, а в повітрі ніжно пахло травами. Петрик стрибнув через паркан, мов горобчик на волю. Кури куткудакали, 2 кошенята дременули під кущ калини, а сусідський кіт Темко мовчки спостерігав із тину, що з того буде. Собака Бас миттю кинувся навздогін і галасував гав-гав. «Я вас не чіпаю», – реготав хлопчик через плече, «мені лишилося трошки до ставка. Я йду за тим великим карасем». По дорозі Петрик зустрів діда Василя, який якраз копав буряки біля свого хліва. «Кудись це ти йдеш уже, Петрику?» – озвався той, витираючи піт. «Думав, до нас у город?» «Ні, до ставка», – усміхнувся Петрик. «Я ж рибалити йду, я йду по того великого карася». «Та йди», – махнув сусід лопатою, «покажи, як макарони рибу ловлять, та й давай сміятися». І вже за кілька хвилин Петрик стояв на березі свого маленького ставка.
Вода тут була прозора, мов скло, а повітря тепле й пахуче очеретом і спілим цвітом липи. Далеко за очеретом віднівся старий верболос. Його довгі гілки впиралися у воду. Білі лілії ніжно здіймалися над плесом, а над ними кружляли жовті лілії бабки. Хлопчику було радісно. Нарешті він опинився на своєму царстві води, його дуже це кортіло. Петрик розгорнув вудку, розклав рюкзак з обідом поруч і дістав макарони з котлетою, свою незвичайну наживку. Замість звичайного черв'яка він насадив на гачок довгу макаронину і зверху приладнав шматочок котлети. «Ось тобі, карасю», – усміхнувся він, – «зараз побачимо. Маєш макарончики з котлеткою?» Вудка виблискувала на сонці, а поплавок нетерпляче хитався на хвилях, мов запрошуючи рибу. Петрик закинув наживку і відкинувся на траву і приготувався чекати на свого карася. Минали хвилини спокою. Маленькі карасики кружляли біля кам'янистого виступу, жабки верещали ква-ква, а хлопчик невідривно дивився на поплавок. І раптом поплавок різко сіпнувся і вмить щез під водою. «Ой, лишенько!» – вигукнув Петрик. Відсахнувшись назад, вудка дугою зігнулась, як лук, у його руках. Хлопчик відчув потужний ривок, на гачку в'їдався величезний карась. «Стояти!» – крикнув він. «Ти не вернешся, карасю, я тебе не відпущу!» Почалася справжня боротьба. Карась норовив піти в глибину, але Петрик упирався ногами і міцно тримав снасть. Серце калатало, ноги затерпали, а вудка вигиналася дедалі сильніше. Нарешті він відчув останній ривок. Карась опинився біля берега. «Ух ти!» – видихнув Петрик і засміявся, піднімаючи здобич. «Який ти здоровенний! І скільки ти десь важиш?» Велика золота рибка міцно дригала плавцями, але хлопчику було це до душі. Він уважно глянув на карася і сказав ледь чутно: «Дякую тобі, друже. Пливи собі, нехай ще ти виростеш. Скільки емоцій мені подарував, не буду я тебе з собою забирати». І дбайливо відпустив рибину назад у воду. Карась махнув хвостом і поплив геть, зникнувши серед листя. Навколо настала тиша, а потім із польових шляхів підбігли люди, сусіди та старі рибалки, які теж любили опівдні сидіти над ставом і рибачити. Дід Панас роззявив рота. «Оце так трофей, Петрику! То ти справді карася зловив, як легенду розповідають? На макарони?» – усміхнувся хлопчик. «А як же ж?» «Петрику, а чого ж ти його відпустив? Ех ти ж! Нехай підростає, я ще за ним раз прийду сюди». Макаронами захопилася уся округа, навіть сусідка Олена. «Ух, та ти ж хитрий який!» – Петрик сказав. «А ви як думали, що карася тільки на червака можна ловити? Дивіться самі», – він показав на рибу у воді біля берега. «Вот, тільки що був тут карась. Під 2 кілограми». «Макарони? Це мої макарони його витягли», – закричав дідусь Іван звідти. «Я йому сам лічно радив брати з собою макарони». Усі навколо розреготалися, а Петрик ще трохи погладив карася під плавці і тихо додав: «Я його відпущу, щоб жив». Бажання своє вже загадував, бо знав, як рибу відпускаєш велику, можна щось загадати. Люди затихли, чекаючи. «Яке ж бажання, хлопче, ти будеш загадувати?» – запитала баба Маруся. Петрик загадково посміхнувся і впевнено проголосив: «Хочу вирости великим фермером рибного господарства».
Всі перезирнулись із посмішками, а Карась ніби почув, раптом змахнув хвостом і покинув берег. Тут із хати показалася бабуся з дідусем, вони неочікувано побачили онука з Карасем. «Ось ти де, безшкетнику?» – почала кликати бабуся з тарілкою в руках. «Куди пропав без обіду?» «Та я вже поїв, бабусю», – усміхнувся Петрик. «І до того ще встиг спіймати 2-кілограмового карася. На нас всіх вистачить. Дід каже, от неси», а Петрик сміявся. «Думає, діду, я вже й бажання загадав і відпустив його. Мені більше буде, як обід». Дідусь похитав головою і посміхнувся. «Ну і малий же ти, рибалка». Бабуся лише сміялася, вона зрозуміла, що сьогодні її маленький рибалка насправді трохи виріс. І хоч карась досі плаває десь між очеретами, Петрик повільно йшов додому з чистим серцем і величезними мріями. Тепер він знав, велике рибне господарство колись чекатиме на нього попереду. Залишилось тільки вирости, а якщо буде ще якась мрія, то можна знову буде прийти і впіймати того карася і знову загадати бажання. Ось так, друзі. Якщо вам сподобалась історія, поставте цьому відео вподобайку, палець вгору. А ми з вами зустрінемося вже на ще одній і дуже цікавій історії. На все добре!